Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Тернопільському Савич-парку розпочала діяти соціальна програма «Активна зима». Про це повідомив співвласник парку Віталій Кирилов. За його словами, учасники цієї програми можуть безкоштовно кататися на сноутюбах у гірськолижному комплексі. Це школярі та діти дошкільного віку, студенти, діти-сироти та діти з малозабезпечених і багатодітних сімей. Діти учасників російсько-української війни. Про правила програми розповів Віталій Кирилов. У нас є соціальна програма, яка діє з понеділка по п'ятницю до 2-ї години дня. Ті, хто зареєструється по певній формулі, можна отримати від нас буклет або посилку в інтернеті, де ви прочитаєте повністю детальну інформацію. І якщо ви організуєте від 10 дітей і більше, повністю пройдете всі етапи реєстрації, ми отримуємо графік. І можемо запросити, ну, вас викликати на конкретний час, щоб ви приводили своїх дітей, вихованців, на, може, з садка чи з школи, для того, щоб безкоштовно покататися. Соціальна програма «Активна зима» діятиме у Савич-парку до 10 березня. Сноутюб – це автомобільна камера, упакована в чохол. Її називають надувними санками, каже Віталій Кирилов. Десять поетів з різних регіонів України читали вірші українською та жестовою мовами. Вони – учасники проєкту «Почути». Захід відбувся в Тернопільській центральній дитячій бібліотеці. Свої поезії читали Надія Саньовська, Лія Алтухова, Тетяна Мадзунова, Анна Фадєєва, Анатолій Мілецький, Юлія Шеваль, Христина Полубічко, Світлана Панчук та Ірина Одеркало. Першою свій вірш без назви прочитала та продублювала мовою жестів Надія Саньовська з Тернополя. Ця війна стала німою і могутньою, а мене зробила кволою і плаканою. Надія Синьовська каже, вірш присвятила чоловікові, який воював на сході України. Над його прочитанням жестовою мовою працювала 2 тижні. В проєкті є перекладачка професійна, і був відбір більше ніж 300 людей, і були певні вимоги до віршів, і кожному віршу, який пройшов цей відбір, перекладач робив переклад. Тоді показував цей переклад нечуючим, і якщо вони відтворювали зміст відповідно, тобто що зрозуміли, тоді цей переклад робилось відео і розсилалось нам. Після того, як ми вивчали по відео, ми працювали ще з перекладачами в своїх містах, і потім робився запис, такий офіційний відеозапис, перед тим знову ж таки нам ставили руки наші перекладачі, от, власне, з проекту. Тобто кожен вірш отак от ці етапи проходить. Олександра Карп'юк – перекладачка жестовою мовою. Працює в Тернопільській обласній організації Всеукраїнського товариства глухих. Мовою жестів оволоділа з дитинства. Каже, допомагає людям з вадами слуху перекладати поезію на мову жестів. У нас в товаристві глухих є будинок культури, і наші нечуючі люблять перекладати як вірші, так і співати пісні в жестовому виконанні. І ми в цьому, як перекладачі, завжди їм допомагаємо. Співзасновниця проєкту Олександра Смірнова розповіла, для чого вони проводять такі заходи. Метою нашого проєкту є показати на власному прикладі, що інклюзивні мистецькі заходи – це не щось захмарне, це доступне і можливе для реалізації кожного. Головне, щоб для цього було бажання. До Тернополя ми були у Житомирі, в Рівному, в Луцьку, були в Харкові, були в Білій Церкві. Так само були на форумі видавців, були на книжковому арсеналі. Тобто ми намагаємося донести поезію як мовою оригіналу, так і жестовою у виконанні їх авторів. Свої вірші українською, російською та мовою жестів у Тернополі читали поети з Рівного, Ужгорода, Києва, Ковеля, Львова. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Захід є частиною всеукраїнського інклюзивного мистецького проєкту «Почути мандрує Україною», каже Олександра Смірнова. За її словами, «Почути» – це благодійний проєкт, який розпочали 4 роки тому. Його учасники розповідають жестовою мовою поезію, проводять театральні вистави, літературні вечори, музичні концерти та шкільні уроки. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.